курсантів про те, як впав літак у Чугуєві. Вже йдуть суди. Як бачите ви, кого сьогодні судять? Хто буде нести відповідальність за ту біду, яка відбулася? Чи правильно, ну не знаю, правильно чи неправильно, очевидно, скажуть юристи і скаже своє слово суд. Але чи не видається так, що винними можуть стати не найвище керівництво нашої країни, яке би мало за то відповідати? Дивіться, ті посадові особи, які визнав на сьогоднішній день слідчі, ну цілком відповідають той ситуації, яка склалася. Слідство, на мою думку, абсолютно вірно. Але ж проблема трошки вища і трошки ширша. І треба починати, ну, риба гниє з голови, і треба починати з голови. І та ситуація, яка той стан у навчально-матеріальної бази, який сьогодні є в повітряних силах, Збройних сил України, тут я би розглядав ще питання з початку 2014 року. От ті 144 реформи, одна з яких, я так розумію, була воєнна реформа. От. І тут треба дивитися на позицію вищого керівництва держави, тому що у нас президент по Конституції головнокомандувач, і він безпосередньо відповідає за стан Збройних сил України, за обороноздатність країни. То яка позиція сьогодні? Як би ви її характеризували? Чи бачите ви зацікавленість в тому ж реформуванні, в модернізації, покращенні технічної бази? Ну і загалом ситуація з заводом Антонова, вона досить неоднозначна стане на сьогодні. На жаль, і нове керівництво держави, президент Зеленський і його команда не виявляють на сьогоднішній день такої зацікавленості. Ну, судячи з того, як виконали держоборонзамовлення в поточному році, то ну це визиває дуже багато питань, чому таке ставлення. І за півтора року у нас не з'явилася ні воєнна доктрина, ні програма воєнної реформи для Збройних сил, не самої моделі будівництва Збройних сил. Виконуються мероприємства, але ж вони такі несистемні, точкові, і я не бачу там державної програми з модернізації, відповіді на питання. Да, питається щось реформувати військово-промисловий комплекс, але ж знову ж таки підхід суто радянський, переформувати із одного концерна в два концерна. І а що далі? І зберегти державну монополію на військово-промисловому комплексі, на виробництві озброєння і товарів подвійного призначення. А ви бачите вихід в тому, щоб долучити бізнес і приватний сектор до такого реформування? Дивіться, що стосується військово-промислового комплексу, то якщо ми будуємо ринкову економіку, то треба діяти за законами ринку. І якщо ви подивитесь на провідні країни світу, ви не побачите, в жодній країні не побачите державного сектору в військово-промисловому комплексі. Якщо ми створюємо рівні умови для всіх і хочемо мати здорову конкуренцію, то треба вбивати державну монополію. До речі, такі реформи проводили ще в 70-х роках Сполучених Штатів. Рональд Рейган, розгромив всі державні монополії і тоді вивів Сполучені Штати із кризи. Ну, бачите, натомість у нас на Міноборони на наступному бюджеті є зменшення фінансування. Чого очікувати? Ну, дивіться, я би в Міноборони взагалі не залучав би до цього питання. Справа в тому, що Міноборони відповідає за боєздатність Збройних сил і частково за обороноздатність держави. І Міноборони повинно надавати прем'єр-міністру України потребу в модернізації і закупівлі озброєння. А сама модернізація озброєння і її закупівля – це державна справа, а не справа Міністерства оборони. І відповідно, до речі, у нас бюджет формується саме в такому контексті, що це бюджет існування Збройних сил. Він не дає можливості розвиватися, тому що там обмаль грошей.
А державних програм і державного ставлення до модернізації і закупівлі озброєння у нас не існує. Ось в цьому у нас полягає проблема. Пане Олегу, тут начебто комітет з нацбезпеки Верховної Ради висловив недовіру міністру Тарану. Про це у себе у Фейсбуку він написав нардеп Олександр Дубінський. Ну і раніше були власне чутки про те, що у Тарана і Хомчака були такий собі тривалий конфлікт, і обох там одночасно нібито в офісі президента хотіли вже звільнити, але начебто був проти Аваков. У чому ж така причина цього може бути звільнення чи там недовіри? І чого зараз під ялинку отак от майже? Це може бути внутрішній конфлікт, дійсно. Але я би більше покладав відповідальність не на міністра оборони, а на командувача Збройних сил, на генерала Хомчака. Тим більше, що він весь попередній час, і починаючи з 2014 року, був на керівних посадах, а потім був головним інспектором Міністерства оборони. І він ліпше всіх знає стан Збройних сил. І тут вже перебуваючи і на посаді очільника Збройних сил, він не висловив і не виказав хоча б якісь намагань для того, щоб поліпшити стан в Збройних силах України. А то, що там у них є внутрішній конфлікт, це було чутно і відразу. До речі, сам міністр оборони пан Таран не сама комунікабельна людина в цьому міністерстві. І не медійна, до речі, тому що дуже ми чули, як різно ж типу. Його некомунікабельність, вона і це слідство, що він не медійний, не публічний, але ж... Пане Олеже, загалом ми вже так потрохи підбиваємо підсумки року, що минає, і вас як військового експерта дуже цікаво хотілося б запитати, почути вашої думки. От яким був цей рік в плані наближення нас до миру? У нас новий головнокомандувач. Як загалом ви бачите роботу військову? Наскільки проходить вона в розвиток, а не в деградацію? Ви знаєте, я скажу так, що особливо стан не змінився. Трошки змінилася структура, от з'явилася посада головнокомандувача, і Збройні сили в тому стані, як існували до поточного року, так вони цей поточний рік і провели. Єдине, що можна позитивно відмітити, що відбулося дві такі знакових події, до речі, які і не потребували особливих фінансових витрат. Мабуть, тому вони і відбулися. Перше, це ми перейшли на планування і організацію ведення бойових дій за структурою G, а це натівська структура розроблена, алгоритми. І друге, те, що ми почали процес переходу від Збройних сил зразка Радянського Союзу до професійної армії, який у нас повинен бути закінчено в 2022 році. Оце дві знакові події. І я сподіваюся, що оцей перехід на професійну армію остаточно нас поверне, відверне від радянської спадщини і наблизить до структур, до армії країн-членів НАТО. Хочеться, тому що ми вже давно декларуємо своє бажання, і нібито всі про те бажання знають, а якось ця дорога, наша шлях до НАТО, дуже така терниста і дуже непроста. Як бачите ви, скільки років ще нам потрібно до того, аби все-таки ми мали якесь повноцінне членство, повноцінну асоціацію? Дивіться, тут про терміни казати не треба. Справа у тому, що ми можемо хоч завтра подати заявку і отримати план підготовки членства. Це залежить від політичного рішення нашого керманича, нашого президента. А які чинники цьому заважають, це вже зовсім інша розмова. Mm-hmm. Тому на сьогоднішній день наші кроки до НАТО, ось ці два конкретних кроки, що я привів, вони конкретні і вони настоящі. Вони більш продиктовані бажанням наших партнерів. Чому? Тому що, допомагаючи нам, західні країни хочуть розуміти
процеси, які у нас проходять в Збройних силах України. Тому на сьогоднішній день вони більше, ніж ми, наполягають на реформуванні Збройних сил. Ну, будемо сподіватися, що і наше керівництво підключиться до цих кроків. Пане Олеже, дякую дуже вам принагідно. Олег Жданов, військовий експерт, доєднувався до нашої розмови. Дякуємо йому. Будемо на цьому з вами прощатися. Зустрінемося вже зовсім скоро. Дякую, що ви не полишаєте четвертий, бо з нами цікаво. До зустрічі. Ти яскрава. Вільна обирати та вирішувати. Ти знаєш, що овсянушка допомагає керувати миттєвостями. З нею, крім смаку та користі, маєш найцінніше. Овсянушка – час для себе. Але звідки ж взявся цей новий для нас SARS-CoV-2? Як і велика кількість вже звичних нам вірусів, він може мати тваринне походження. До прикладу, кір ми колись запозичили у корів, бо в процесі одомашнення почали з ними тісно контактувати, а гриб до нас прийшов від птиці. Сьогодні виникнення нових вірусів пов'язане з іншими факторами. Кліматичні зміни і, як результат, міграція видів, штучне ввезення нових для території тварин або продаж в одному місці без належних умов ізоляції та стерильності. Наше життя в наших руках. Далі будемо про те, хто як прожив цей тиждень. А люди що? ФОПи почали подавати заявки на отримання грошової компенсації за локдаун. Якщо ви ФОП і змушені закрити, наприклад, свою кав'ярню, ви зможете отримати допомогу в розмірі 8 тисяч гривень. Але чому підприємства не можуть отримати свої гроші? А так можна було? Нові скандальні призначення у Кабміні. Шановні народні депутати, я Шкарлет Сергій Миколаєвич. Кого та від кого просуватимуть на міністерські місця? Невдобно вийшло. Уряд анонсував вакцинацію населення вже з весни наступного року. Ми домоглися, що ми отримаємо 8 мільйонів доз, одна людина отримує 2 дози. Насправді Україна зараз має контракт лише на 2 мільйони доз. Обіцянка цяцянка. Президент Зеленський обіцяв віддати усі державні резиденції дітям. Я не бачу у них ніякого, взагалі ніякого смислу. Ну що це сьогодні? Це все для екскурсії. Але президент та генпрокурорка оселилися там зі своїми сім'ями. Не пропустіть «Хто як живе» у середу 23 грудня о 21:10. Це буде гранично невимушена, гранично щира, гранично відверта розмова. Ну, зрештою, з ним інакше і не буває. Володимир Парасюк у середу о 22:30. Мене звати Яніна Соколова. Будемо спілкуватися наживо в інтернеті і за допомогою телефонних дзвінків. Чи не думаєте, що Росія може скористатись подіями в Білорусі? Скажіть, будь ласка, українець має бути в голові і в серці? Я готова вас чути. Скажіть, будь ласка, я хотів спитати. Як ви вважаєте? Як? Що воно далі буде? Ох. Thank you.
відкрито і чесно. Дуже чесно. Чесно. У нас все чесно. Годинникові 10:20, час новин на четвертому. Наша команда зібрала найактуальнішу інформацію для вас у випуску. Дивіться про таке. Харків прощається з мером. Де поховають Геннадія Кернеса? 10 тисяч інфікованих за добу. Україна активно намагається домовитися про поставки вакцини. Чи є успіх? Міністерський борщ-батл. Як посадовці українську страву варили? Та чи горщики врешті не побили? У Харкові прощаються з Геннадієм Кернесом. Міського голову відспівали у Благовіщенському соборі, після чого кортеж із труною вирушив до оперного театру. Траурна церемонія триває у фоє закладу. На неї приїхали серед інших столичний міський голова Віталій Кличко, нардеп Вадим Новинський, екс-нардеп Михайло Добкін. Віддати останню шану харківському мерові можна до 13-ї. Поховають Геннадія Кернеса на міському цвинтарі номер 2 на алеї видатних харків'ян. Нагадаю, мер Харкова помер вночі 17 грудня в берлінській клініці Шарите. Там він лікувався від ускладнень коронавірусу. Кернес переміг на цьогорічних місцевих виборах з понад 60% голосів та втретє став харківським міським головою.